Міський голова Рівного Володимир Хомко особисто прийшов подивитися, як відремонтували шлюз-регулятор Басівкутського водосховища, ремонтні роботи якого розпочалися ще торік. Стоїмо з вами на березі Басівкутського озера. Буквально на днях завершили ремонт цього шлюзу. Причому хочу зауважити, що конструктивну частину ми зробили ще влітку. Взагалі на ремонт шлюзу пройшло всього 1 600 000 гривень приблизно, я округлюю цифри. Робила київська фірма «Газспецбуд». Ми дуже задоволені якістю робіт. За даними фахівців, стан шлюзу виявився набагато гіршим, ніж думали спочатку. Тому і запросили його ремонтувати фірму із столиці. А от благоустроєм території займалися уже рівненські працівники. Весь благоустрій, парапетні стінки, все інше робили наша Мішев на субпідряді головного підрядника. І от буквально зараз ми завершили ці роботи. Ці роботи останні коштували приблизно десь 300 тисяч. Ремонтні роботи затягнулися тому, зазначає Володимир Хомко, що було складно осушити воду в тих ділянках, де здійснювали ремонт шлюзу. Нині ж він в ідеальному стані, додає міський голова, і зможе прослужити тривалий час. Скажу відверто, тут нема чому ломатися. Конструкція така, це просто спеціальні бруси, забиті в пази. Пази в ідеальному стані, це метал. А бруси з дерева, ну, років 20, я думаю, проблем не буде, як і попередні шандори. Завдяки конструкції, яку встановили, регулювати рівень води в озері не можна, оскільки шлюза регулятора, який би це виконував, там немає, а є лише шандори. Втім, для нормального функціонування озера, зі слів Володимира Хомка, цього достатньо. Крім того, наразі завершуються роботи з проєктування очистки Басівкутського озера. Над цим працюють співробітники Національного університету водного господарства та природокористування. Якщо все буде нормально, то перше, що ми очистимо, це ту частину озера за Царським селом, яка, на жаль, слугує відстійником для всіх тих вод, які приходять з районів з верхів'я річки Устя. Бо, як виявили водний університет, головне забруднення не в озері, а головне забруднення приходить з водами річки Устя зверху. Так от, оту частину почистимо, щоб там все і надалі збиралося. Тоді вже менше буде потрапляти бруду в озеро. Розбиваємо все на частини, про земснаряд домовились, чекаємо проєкту. Завдяки проєкту, зазначають фахівці, Басівкутське озеро стане чистішим, а якість води у ньому значно покращиться. Ольга Мосійчук, Олег Степанюк у ритмі подій.